Добрий день, мій маленький учень. Зараз ми почнемо вчитися писати друковані літери та цифри без проблем. Урок номер 5. Сьогодні ми з вами, наші дуже гарні учні, будемо писати літери К, Л, М та цифру 4. Відкривай зошит у клітинку, бери гарний олівець і починаємо писати. Тобі це сподобається. Починаємо з літери К. Подивись уважно на неї. Вона – це половина літери Ж. Тому будемо писати так. Ставимо олівець та ведемо його на дві клітинки униз. Потім з правого верхнього кута ведемо лінію до середини палички, а звідти до правого нижнього кута. Ось вона, буква К. Я клоун кумедний, я клоун на славу, приходьте до мене скоріш на виставу. А слова на букву К – клоун, качка, кит, кастрюля. А зараз ми напишемо літеру Л. Це легка літера для нас, бо вона така, як літера А, тільки без з'єднання паличкою між собою. Тож, як у літери А, ставимо олівець на аркуш та ведемо лінію ліворуч на дві клітинки, а потім з верхньої точки праворуч на дві клітинки теж. Це і буде буква Л. Літера Л – наче гірка дитяча. Має ця літера лагідну вдачу. А слова з літери Л – такі. Ластівка, лев, лимон, лисиця. Ну ось. І дійшли ми до літери М. Це сама гарна літера, бо з неї починається саме рідне слово – мама. Давай гарно напишемо цю літеру. Ведемо зверху вниз одну лінію на дві клітинки, потім таку ж саме другу лінію поруч з першою. А тепер з лівого верха ведемо лінію на одну клітинку вбік, а потім з правого верха лінію, яка з'єднає наші точки. Ось вона, рідна літера М. Мама – сонечка в сім'ї. Ми – помічники її. А ще слова з літери М такі. Малина, маска, медуза, молоток. А зараз напишемо цифру 4. Бистро та легко ми впораємось разом. Ставимо олівець. Ведемо по клітинці лінію вниз. Потім вправо. А зараз ведемо лінію зверху вниз на дві клітинки. Ось вона, цифра 4. Ти сьогодні молодець. Ось наш урок і скінчився. Підпишись, і ми з тобою навчимося писати всю абетку. Чекаю тебе
на наступному уроці. До побачення, мій маленький друг.